Російські війська обстріляли місто Очаків. Поранень зазнали 3 людини, пошкоджено 2 житлових будинки. Сотні нерозірваних снарядів та щільно заміновані поля та населені пункти. Про те, як вибухотехніки Національної гвардії України знешкоджують та знищують те, що на деокупованій Херсонщині залишили російські війська, дивіться далі. На Миколаївщині в день 21 грудня російські війська обстріляли місто Очаків. Поранень зазнали 3 людини – хлопчик 10 років та його 74-річна бабуся, а також чоловік 35 років. Про це повідомив начальник Нацполіції в Миколаївській області Сергій Шайхет. Лікарка Очаківської багатопрофільної лікарні Ольга Степанова кореспондентам Суспільного повідомила, що бабуся з онуком отримали поранення легкого ступеня та вже перебувають вдома. Станом на 14:00 в лікарні залишався поранений чоловік. За словами Сергія Шайхета, армія Російської Федерації завдала ударів по місту з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено 2 житлових будинки. На Миколаївщині протягом доби 20 грудня російські війська завдали артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Очаківська громада протягом доби зазнала обстрілів 7 разів. У місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах доба минула відносно спокійно. Втрати російських військ станом на 21 грудня. Особовий склад – близько 99 740 осіб. Танки – 3002 одиниці. Бойові броньовані машини – 5979 одиниць. 1972 артилерійських систем, 412 реактивних систем залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони, 282 літаки, 1688 безпілотних літальних апаратів, 267 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4608 одиниць. Спеціальна техніка – 178 одиниць. 16 кораблів та катерів. Збито 653 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Пошук протитанкових мін в полі проводить група розмінування Національної гвардії України. Частина вже знайдена та в черзі на підрив. Далі ще 2 гектари для перевірки. Гвардійці з псевдобай, інструктор з військово-інженерної підготовки військової частини 3039. До початку повномасштабної війни чоловік навчав бійців саперно-підривній справі. Нині і сам розміновує місцевість. Де ми зараз працюємо, тут боєприпасів, тих самих танкових мін більше 100 штук. От просто на маленькій ділянці місцевості. Плюс ми сталкувалися на цьому місці з протипіхотними мінами ОЗМ-72, які були встановлені на розтяжках, МОН-50 і так далі. Дуже багато боєприпасів. Ті самі гранати Ф-1, РГД-5, які були встановлені на розтяжках, то замінованість дуже велика. Основне в роботі, говорить Бай, особиста безпека, тож працюють за алгоритмами. Розтяжки ворог залишає переважно перед своїми позиціями, аби сили оборони України не могли дістатись туди. Це місце російські військові облаштували після окупації Херсонщини. Тут жили, звідси вели обстріли населених пунктів. Боєприпаси, які тільки є на озброєнні Збройних сил Російської Федерації, в системі НОНА 120-мм. Якщо підійти до їхніх позицій, під'їхати технікою, то техніка ніяк не підійде, тому що натикано кожен метр від метр дані боєприпаси. Техніки ніяк не буде. І так само піхота без техніки не піде в бій, щоб вибивати їх з цих позицій. Позиції окупаційних військ облаштовані переважно з ящиків від боєприпасів, якими прикриті входи до укриттів та імпровізованих приміщень. Ну, тут у них була столова. От у них обладнано для прийому їжі, столова, ящики, тобто так жили. Город Сімферополь, Республіка Крим, Російська Федерація. Але ми знаємо, що Крим – це Україна. Ці ворожі позиції вже перевірені та частково розміновані. На даній ділянці група розмінування працює протягом місяця. Вже знайдено та знешкоджено понад 600 сюрпризів, говорить начальник інженерної служби військової частини 3039 із псевдонавігатор. У нас є обладнання, тим, що ми працюємо, але поставлені такі міни, які важко дуже виявити. вони пластикові, в них металу практично немає. За дідовським способом їх виявляємо за допомогою щупа. Люди, чиї поля вкриті російськими снарядами, не зможуть сюди потрапити, доки не завершать гуманітарне розмінування. В каналах поруч окупанти розташовували свої позиції, тут залишили свої речі. На збройні у них є всяке, тобто починаючи, закінчується те, що у них сучасне, те, що зробили, і вони починають працювати в тому, що залишилось від Радянського Союзу. Також ми працюємо десь на каналі, повністю канал замінований. Тому що якщо піде потім вода, будуть працювати, чистити канал, то може бути спрацювання. Населений пункт, розташований поруч, досі знеструмлено через численні пошкодження ліній. Почати ремонтні роботи тут зможуть лише після завершення розмінування територій. Валентина Гурова, Суспільне новини, Херсонщина. Повністю зруйнована стіна Миколаївського університету імені Петра Могили, як нагадування про російські злочини. Його працівниця Олена Філімонова ледь стримує сльози. Згадує, як рятували з колегами університетські документи. Можливо, це комусь здасться, скажімо, абсолютно незначимим, там певні папери. Але, наприклад, для нашого відділу міжнародних зв'язків це досить було складним врятувати ті договори з іноземними партнерами, які були укладені, тому що фактично це основа нашої співпраці. Маємо збирати докупи свої емоції, робити свою роботу, допомагати усім, чим можемо, навіть якщо це на якийсь момент зібрати скло, витерти пил, позамітати. Олена – координаторка проєкту, на який вдалося виграти грант від Erasmus+. Каже, він допоможе, зокрема, оновити матеріально-технічну базу вишу. Загальна сума гранту – це 777 тисяч євро. Також передбачене певне співфінансування, тобто кожен із університетів робить іще свій внесок. В планах керівництва університету не просто відновити будівлю, а зробити її кращою, ніж вона була до початку повномасштабної війни. Перші дні обстрілів вишу його студенти та викладачі влаштували імпровізований суботник, розповідає проректор Юрій Котляр. Ми офіційно не визначали ніякі суботники, тому що боялися за людей, боялися за те, що, як ми скажемо, завтра ви всі приходите, а потім може бути приліт. Тим більше ж ви самі знаєте, в яких ми ситуації знаходилися, коли прильоти були фактично кожного дня. Тому кожен факультет визначався, коли йому краще, коли наводити порядок, коли приходити. Кадри понівеченої будівлі не залишили байдужими і його випускників, розповідає ректор Леонід Клименко. Станом на 21 грудня колишні студенти надіслали до 500 тисяч гривень на відбудову університету. Також матеріалами допомогла обласна військова адміністрація, зокрема вікнами та ОСБ-плитами, задіяні й інші благодійники. Десь біля 1000 квадратних метрів вікон замінено, так, двері десь... Біля 120 внутрішніх дверей замінено вже, так, придбано, десь зовнішніх дверей, наскільки я пам'ятаю, 32 зовнішні двері і плюс 3 вхідних. Біля 3000 квадратних метрів дахів і біля 2000 приблизно квадратних метрів підвісних стель. Ну і, звичайно, там сотні світильників. Станом на 21 грудня над відновленням будівлі закладу працює до 35 робітників. Нагадаємо, внаслідок збройної агресії РФ 4 ракетами С-300 була суттєво пошкоджена будівля вишу та матеріально-технічна база. 31 серпня ректор університету Леонід Клименко звернувся до всіх небайдужих людей з проханням посприяти матеріально у відбудові університету. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Раз на тиждень до села Шевченкове, що на Миколаївщині, місцеві волонтери привозять хліб. Забирають його з міста та доставляють в селище. На одну людину – одна хлібина. Були такі часи, що в нас хліба геть не було. І нам наші ЗСУ хлопці привозили нам хліб. І ми це в квітні місяці привозили, в нас хліба не було. І таке було, що привезуть під каліткою, хлопці скинуть хліб. А ми під обстрілами на колінях бігом заносимо, всяк було. Давали нам по 2 булки хліба, а тепер по булочці хліба. Гуманітарна допомога надається завдяки підтримці Всесвітньої продовольчої програми від ООН, громадської організації «Тарілка» та благодійної організації «Щедрих». Програма охоплює місто Миколаїв та 16 громад області, а також Херсонщину, розповідає виконавчий директор регіонального відділення Асоціації міст України Олександр Мосін. В місті Миколаєві, Миколаївської області, також вже після деокупації Херсона та Херсонської області за програмою у Міжнародної організації ООН World Food Program для мешканців міста Миколаєва, Миколаївської області, міста Херсона, Херсонської області діє програма по наданню гуманітарної допомоги – це хліб та консерви. Такий продуктовий набор швидкої допомоги, який не вимагає світла, газу, для того, щоб можна було якось покращити раціон харчування для мешканців. Ця програма охоплює місто Миколаїв, охоплює майже всі територіальні громади, які були прифронтові або були деокуповані. Охоплено майже усі села, але ми реалізуємо цю програму в тісній співпраці з головами територіальних громад, і саме вони визначають, де більш є потреба. Тобто вони аналізують графік, вони аналізують ті села, де менш доступна умови для приготування їжі, де більша кількість тимчасово переміщених осіб, і вже безпосередньо туди ми спрямовуємо цю допомогу. Гуманітарний хліб привозять і Любові. Жителька Шевченкової говорить, раніше привозили двічі на тиждень. Зараз однієї хлібини не вистачає, інколи доводиться купувати у магазині. Я нікуди не ходжу, я інвалід. Куди я можу піти? Вона приходить, мені додому приносить. І це часто. 2 рази на неділю, а це не раз в неділю. Коли як виходить? Вистачає. Ну, як вистачає? Буває, що й не вистачає, буває, докупляємо. А так то було б більше, то було б непогано. Програма діятиме до кінця 2022 року, розповідає Олександр Мосін. Хліб для Миколаївщини та Херсонщини виготовляють 2 постачальники – «Київхліб» та «Миколаївський хлібозавод номер 1». Наразі йде перемовини, і World Food Program планує продовжити дію цієї програми до 15 березня 2023 року, а після цієї дати вже буде прийматися наступне рішення щодо або продовження, або переформатування цієї програми. World Food Program, вони щоквартала проводять тендерні процедури закупівлі продукції, обирають постачальника, і після цього цей постачальник починає забезпечувати місто хлібом. Спочатку це був Миколаївський перший хлібозавод, потім це було підприємство «Київхліб». А зараз контракти діють у 2 підприємств, 2 постачальника – це «Київхліб» і це Миколаївський хлібозавод номер 1. Програму реалізують у тісній співпраці з головами територіальних громад. Вони визначають, де більш є потреба, та ті села, де менш доступні умови для приготування їжі та більша кількість внутрішньопереміщених осіб, розповідає Олександр Мосін. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.